Сьогодні практично у кожному будинку є інтернет. Через нього ми отримуємо і телебачення, і доступ до соцмереж, і можливість дистанційно вчитись та працювати. Але періодично стикаємось з проблемами, коли зв'язок тупить, гальмує та зависає. Якщо це смарт-телевізор і з'являється надпись «буферизація», яких багатьох дуже бісить, вот. А в случае игр это дичайшие задержки, в случае закачки, то есть у вас должна быть скорость, допустим, там 100 мегабит, получаете 1 мегабит, и это вина может быть того же роутера. Роутер або маршрутизатор – це пристрій, який якраз і забезпечує зв'язок по Wi-Fi або по кабелю, пояснює Володимир Васильєв, фахівець компанії «Тенет». І якщо роутер не справляється з навантаженням або не забезпечує потрібну швидкість, він вважається застарілим. Є таке общее поняття «торможення». Вот, то есть очень медленно скорость, то есть, допустим, у вас заказан один пакет, а получить можете другую, намного ниже, то как бы эта проблема, скорее всего, что будет в роутере. В этом случае необходима будет замена. Прогрес рухається семимильними кроками, і ми самі не помічаємо, як у нашому оточенні з'являється все більше пристроїв, які потребують доступу до інтернету. Сучасні протоколи це враховують і можуть одночасно підтримувати понад 1000 працюючих гаджетів. Тому, якщо роутер таки доводиться міняти, вибирати варто саме такі, найбільш актуальні для нашого часу моделі, вважає співробітник Тенета. Ну, если это домашние пользователи, то стоит обращать внимание уже на роутер с поддержкой стандарта Wi-Fi 6. Вот, это выдаст очень высокую скорость. Текущие роутеры, некоторые модели обеспечат до 6 гигабит скорости. Также обеспечат очень большое количество одновременно работающих клиентов. Имеется в виду телефоны, телевизоры, компьютеры, устройства умного дома, то, что сейчас актуально. И самое главное, то, что оно обеспечит высокую помехозащищенность в текущем эфире. Шумозахищеність – ще один важливий фактор, наголошує Володимир Васильєв. У багатоквартирному будинку, де у кожного свій роутер і своя мережа, вони починають заважати роботі один одного. Стандарт Wi-Fi 6 дозволить уникнути такої проблеми. Зберігати доступ до інтернету при відключенні електроенергії можливо, пояснюють співробітники Тенету. Для цього замість класичного так званого включення міддю використовують підключення по оптоволокну. Ця технологія сьогодні є пріоритетною, наголошує фахівець. Ну, там є нюанси. Тобто для цього необхідно підключення по GPON-технології, це включення оптики і самим GPON-терміналом. І при відключенні світу і задействовать любого источника безперебойного питания, включите в него терминал GPON, включите роутер, все будет работать. Для користувача підключення по оптоволокну забезпечить більш якісний та швидкий зв'язок, пояснює Володимир Васильєв. По ціні, по факту, стоїмость дороже тільки на стоїмость самого терміналу. Термінал недорогой, 200 гривень стоїть. По скорости значительно отличается, то есть если включение витой пары предусматривает пакеты до 100 мегабит, ну включительно 100 мегабит, то оптические пакеты предел гигабит. Можливості сучасних технологій колосальні, але часом вони не можуть працювати на максимум через неправильні дії людини. Найчастіше користувачі припускаються помилок саме при установленні роутера в квартирі, каже фахівець мережі. Є класичні варіанти, які погані. То есть это установка изначально на ремонте квартиры роутеров, какие-то коробочки, так называемые слаботочки, в шкафы зеркальные. Все это очень сильно экранирует сигнал, сигнал очень сильно просаживается. И на выходе у вас установлен мощный роутер, а буквально через метр у вас практически нет сигнала. Вот. Также влияют стены, естественно, что чем толще стена, тем хуже сигнал. Влияет, как ни странно, микроволновки. То есть, вот. Включена мікроволновка може теж дуже добре це все діло підсадити. Також важливо правильно розмістити роутер у квартирі, найкраще у самому центрі. А якщо площа приміщення велика, доведеться використовувати повторювачі або ставити не один роутер, а декілька, так звану меш-систему. Побутовими способами покращити зв'язок не вийде. Ці методи, які ви, можливо, бачили в інтернеті, підмотати там фольги, це не працює. Або поставити усилену антенну, ну, воно працює, але плохо. Тобто за счет відраженого сигналу буде ще хуже. В общем, вважайте, що ні. Бытових методів не існує. Є варіанти додати тільки обладнання. Встановлення самого обладнання у спеціалістів займає лічені хвилини, демонструє Володимир Васильєв. Розпакувати, підключити, налаштувати. Не встигнеш моргнути, і мережа вже працює. Так, щоб він працює, він вже працює. И самое главное, что если сейчас вот кто-нибудь из вас зайдет по Wi-Fi, вот, подключиться можно, интернет будет. Где-то процент. Вот это пароль поставил уже. Сейчас
Пожалуйста, вот оно подключено. Правильно підібрати необхідний у кожному конкретному випадку пристрій можна самостійно або звернутися за допомогою до Тенету. Якщо обратитися в кол-центр по телефону, ребята можуть проконсультувати, там же можна заказати це обладнання, також можна проконсультуватися і також заказати в відділенні компанії.